Доброго ранку, 7.15. Факти продовжують інформувати про головне на цьому мить. У студії Юлія Санок. За даними штабу ООС, напередодні ворог 20 разів порушив режим припинення вогню на Донбасі. Найпотужніше бойовики обстріляли Новотошківське, застосовували артилерію, тож учні зі школи довелося вивезти до бомбосховища. Заборонених мінометів проросійські найманці вели вогонь по Гнутовому, Новолуганському та Залізному. По бронцям Водяного гатили з озброєння БМП. На щастя, усі наші захисники цілі. Сьогодні від опівночі ворог не відкривав вогонь. Сполучені Штати підтримали розведення військ у Золотому. У посольстві США вважають, що відвід українських військ сприяє відновленню суверенітету України. Також на своїй сторінці Фейсбук представники дипустанови закликали Російську Федерацію вивести усі свої сили із сходу України. Тим часом Чорногорія, Албанія та Норвегія продовжили на півроку індивідуальні санкції проти Росії та самопроголошених ЛДНР. Обмеження стосуються 170 фізичних осіб та 44 підприємств. Про це йдеться в заяві представника ЄС із питань зовнішньої політики та політики безпеки Федеріки Могеріні. Вона підкреслила, країни-кандидати на вступ до ЄС приєдналися до рішення Євросоюзу. ЄС вітає це. Санкції проти північного сусіда та терористів продовжила і Україна. До опалювального сезону Україна готова. Запасів вугілля і газу достатньо. В українських газосховищах рекордна кількість блакитного палива – майже 22 мільярди кубометрів. Про це заявив міністр енергетики та захисту навколишнього середовища Олексій Оржель. В ефірі програми «Свобода слова». За його словами, для України важливо отримувати гроші за транспортування російського газу через свою територію. Утім, попри це, вона цілком готова до припинення транзиту з 1 січня 2020-го. Ми також працюємо дуже активно із нашими європейськими партнерами про те, щоб дійсно реалізувати ті завдання, які необхідні для підписання по новим європейським правилам договору з «Газпромом». Фактично, ми використовуємо ті правила, які працюють в Європі, і нас не можна шантажувати. «Здай зброю, збережи життя» в Україні завершився місячник добровільної здачі зброї. Продовж жовтня до відділків поліції принесли майже 8 тисяч одиниць зброї, понад 350 тисяч боєприпасів та майже 500 гранат. Особа, яка здасть незареєстровану зброю чи боєприпаси у рамках таких заходів, звільняється від кримінальної відповідальності. А ще власник отримує можливість законно зареєструвати зброю на себе або ж на своїх родичів. За підсумками жовтня, зброю здали майже 400 осіб. Путін налаштував проти себе вже й російських націоналістів. Принаймні напередодні, під час так званого російського маршу, лунали антипутінські гасла. Досі на подібних акціях переважали лише гасла в стилі «Росія для росіян». Цього разу вимагали ще й свободу політв'язням. Нагадаю, російські праворадикали проводять таку ходу щороку в День народної єдності. Путін запровадив свято на зміну жовтневої революції, який звикли відзначати за часів СРСР. Марш російських націоналістів пройшов на околиці Москви у районі Любліно. Журналісти пишуть, що він може увійти в історію як наймалочисельніший. Нарахували 200 учасників. Бортпровідники німецької авіакомпанії «Люфтганза» оголосили черговий страйк. Він триватиме 2 дні, четвер і п'ятницю. Однак профспілка попередила, що акція може тривати і довше. Частину рейсів у цей період можуть скасувати або перенести. Пасажирів просять перевіряти оновлення інформації про виліт та прибуття. Паралельно керівництво авіакомпанії перевірить юридичні можливості заборонити акцію протесту. Причиною нового страйку в «Люфтганзі» стала відмова адміністрації від переговорів з співробітниками про підвищення зарплат і покращення умов праці. Виходили і відпустили. На Черкащині єгері знайшли у лісі поранене дитинча плямистого оленя. Воно мало глибоку рану живота. Чоловіки відвезли маля до ветеринара, а потім ще 3 тижні малюк лікувався в господарстві. Коли ж рана загоїлася і оленятко стало на ноги, його випустили у дику природу. Нагадаю, плямистий олень занесений у Червону книгу.